Вітаю всіх захисників України зі святом та університетську спільноту з днем народження Альма-Матер. Щиро вітаю свою Альма-Матер з її днем народження, а також усіх захисників з днем козацтва, а особливо свого татуся. Щиро дякую тобі за все. Люблю тебе і цілую. Любий тато, мій сильний, мужній і такий ніжний тато. Ще з дитинства я спостерігала за тобою і бачила свого героя, найкращого у світі захисника. Бажаю тобі здоров'я, наснаги та Божої опіки. Дякую тобі за відчуття безпеки та за твою безмежну любов. Вітаю, татко, тято. Напевно, кожен син хоче бути схожим на свого тата. Я маю достойний приклад. Тьотю, тютюшу, я тебе люблю. Тато, дякую тобі за твоє натхнення, твою любов і твою підтримку. З Днем захисника України!